Лукян Чорновалов разом з батьками прийшов на Соборну площу. Хлопець побачив поліцейський автомобіль, вирішив поцікавитись. Я побачив поліцейську машину з ріжками і носиком. Я отримав таку сумочку «Патрульна поліція» із світловідбивними елементами. Це для того, щоб коли вночі переходиш дорогу, щоб тебе не збив автомобіль. Михайло Величко вперше покатався в поліцейському автомобілі. Ми розмовляли по рації, розмовляли з поліцейським. Поліцейський розповідав про правила дорожнього руху всім дітям. Також інспектори підготували пізнавальну програму з правил дорожнього руху та особистої безпеки. Найактивніші отримали подарунки. Бачите, да, в нас така світловідбиваюча жилетка. Чи схоже вони? Да? Це щоб нас, поліцію, було видно. А це для вас, да, щоб вас було видно. Добре, давай свою ручку. Патрульні облаштували локацію для дорослих. Алкоокуляри дають відчути себе в нетверезому стані. Одягнувши їх, треба пройти рівною або кривою смугою. Враженнями ділиться Марина Шолом. Відчуття вогонь. Штормить дуже сильно. Начебто бачиш рівно, а стаєш, тебе закулисує, прям в сторону веде. Так що нетверезим за кермо сідати не раджу нікому. Начальник управління патрульної поліції Миколаївської області Віталій Даніла говорить, акція відбувається третій рік поспіль. В цьому році ви бачите, що в нас є декілька локацій. Це службовий автомобіль, в якому можна сісти, порозмовляти, поклацати. Також є службовий автомобіль, інший Mitsubishi Outlander, на якому я особисто буду катати дітлахів. І також є крафтер з торівцями, де можна також малечі сісти, подивитися, примірити роль на себе як спецпризначення патрульного поліцейського. Всього в акції задіяно 6 автомобілів та 15 патрульних поліцейських, говорить Віталій Даніла. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.